У своїй майстерні Геннадій Ткаченко створив справжній зоопарк, але звірі там незвичні, бо зроблені з дерева. Чоловік згадує, як в дитинстві створив свій перший виріб, всю дохід з того моменту і почав цікавитись деревом. Для виготовлення скриньок використовує акацію, вишню, абрикос. Але найкраще працювати з горіхом. Каже, з дерева може створити будь-якого звіра. Головне – період фантазії. От іноді буває, лежить доска, ти не знаєш, що з нею робити. Вона лежить до тих пор, поки у тебе не включиться то, що ти хочеш. І воно потім виходить. У мене так же само лежала доска до тих пор, поки я не зрозумів, що це буде черепаха. І я зробив з нього черепаху. Майстер розповідає, у створенні скриньки важливу роль відіграє гра кольорів. Чоловік знає, як перетворити дерево на справжній витвір мистецтва. Спочатку треба вистругати дерево, випиляти з нього дощечки, а потім вже малювати на ньому. Після цього вирізати та склеїти частини. А далі найскладніший процес – це чистка та шліфування дерева. У створенні скриньок Геннадію Ткаченку допомагає його дружина. Вона з самого початку займалася оформленням виробів зсередини. Жінка закупляє тканину та підбирає, який колір краще пасує для скриньки. Далі вирізає клаптики та заклеює їх. Нас ніхто не вчив, ми самі. Ми самі, от просто самі. От просипаєшся утром, а мозк ночі працює, крутиться. Як же правильно зробити? Як зробити красиво? З якої ткані? Ми, буває, іноді такі уставші, там, або давлення у нас повишене, а ми тільки сидимо і розговорюємо на них. Сам майстер розповідає, що своїми виробами він продовжує життя дерева. І виготовляє не лише скриньки. Так звані капи, що вважаються вадою, він перетворює на вази. Ось це краснота, гляньте, яка красота. Це все природа. Так виглядає капа вже по завершенні роботи. Для того, аби привести її в належний вигляд, треба надати потрібної форми, а потім перейти до філігранної роботи – фрезерування. Тут треба ще от вирізати, вичищати, от це, щоб тут все було естественно, все було в натурі. Геннадій Ткаченко виготовив вже близько 1000 скриньок. Його роботи прикрашають домівки та готелі Америки, Австралії, Нової Зеландії, Філіппін та Японії. Сам же майстер каже, у свої вироби вкладає частинку своєї душі. Юлія Демиденко, Володимир Кіт, телеканал Z.